Один або ми текст ухвали, попрацюємо і далі будемо. А може скарму на суддю Вищу раду правосуддя? Вона ще не працює. А коли буде Вищу раду, поки немає. А в кваліфікації? Перший раз дякую прокурору. Дуже хороший. Ви успішно виробили. Ви гордо маєте ходити. Дякую. Дякую за підтримку. Дякую за підтримку. Роз'ясніть нам, щоб він так був подібний. Буде ще тихо. Простими словами. Що ухвалює? Що сталося? Нічний домашній арешт. Так. Це носіння браслета чи ні? Ні. Зараз ми короткий текст отримаємо, щоб ознайомитися, тому що нас зробить. Треба тримати в руках документи, тоді можна буде документувати. Ну і нам, звичайно, потрібно буде повний текст, щоб вивчити мотиви прийнятого рішення і зрозуміти логіку судді. І перевірити, чи доклав він Татарову, що він все зробив. Дякуємо вам. Все буде добре. Прокурор, а що нам робити 11 годин комендантська? Ну це не питання. Я йду за ухвалу. Ми йдемо в незламності в поліції.